Майже 3 місяці тому український парламент ухвалив закон про очищення влади. За цей час чи не найголовнішу вимогу суспільства то не знали, як трактувати, то ставили під сумнів та намагались всіляко дискредитувати. І ось на порозі саботаж української люстрації на міжнародному фронті. 12 грудня Венеціанська комісія має ухвалити рішення, чи відповідає український люстраційний закон принципам європейської демократії. У нашому розпорядженні є ці висновки, які мають поставити на голосування, і вони невтішні. Наше розслідування показало, що весь маховик антилюстраційної кампанії на Європейському фронті розкрутили колишні регіонали, які й самі підпадають під дію закону, тобто мають власну зацікавленість в дискредитації процесу очищення влади. Більше розкаже Олена Логінова. Закінчилось чергове засідання Верховної Ради. Нові та старі слуги народу поспіхом покидають залу, в якій майже 3 місяці тому під тиском вулиці парламент зробив те, що ніхто від нього не очікував – схвалив закон про очищення влади. Тепер же, як тільки не намагаються чиновники уникнути люстрації, задіяли навіть Міжнародний фронт, Моніторинговий комітет Парламентської асамблеї Ради Європи та Венеціанську комісію. Це Юлія Льовочкіна, народний депутат партії перефарбованих регіоналів «Опозиційний блок» та замголови Моніторингового комітету Парламентської асамблеї Ради Європи, який і направив закон про люстрацію на експертизу до Венеціанської комісії. Льовочкіна вважає, що очищення по-українськи – суцільне порушення прав людини. Є така річ, як презумпція невинуватості і необхідність встановлення індивідуальної вини. Не може бути, що всі колективно в рамках, там, наприклад, комуністичного режиму, що всі, хто навчався в закладах КГБ, вже винуваті, мають бути люстровані. Аби всі, хто працював під час там року, під час правління Януковича, вже всі загалом винуваті і мають бути покарані, люстровані. Та чи знали європейці про справжні причини стурбованості Юлії Льовочкіної і те, що її рідний брат, голова адміністрації президента Януковича, сам підпадає під люстрацію? Україна не подавала цей закон на конституційність. Подало ПАРЄ. За поданням, відповідно, в тому числі члена моніторингового комітету Юлії Льовочкіни. Але я тут бачу прямий конфлікт інтересів, тому що саме її брат підпадає під заборони, передбачені законом про очищення влади. Вони панічно бояться, вони використовують будь-які можливості. Вони ж сьогодні люстровані. Такі люди, як Сергій Льовочкін, як Юрій Бойко, як Віктор Рубчонка, як Віктор Янукович, всі-всі-всі люди цієї банди, вони не можуть зайняти жодну посаду. Редакція програми «Схеми» отримала висновок Венеціанської комісії, з якого видно, що подачу на експертизу організовували поспіхом. Востанню у 2014 році сесію ПАРЄ. На той час закон ще навіть не був підписаний президентом. Подавати на експертизу неофіційний переклад закону, який ще не вступив у дію, доволі рідка та нетипова практика для моніторингового комітету ПАРЄ. Але іншого шансу проштовхнути це рішення на комітеті у самої Льовочкіної не було. Після обрання нового парламенту члени комітету від України втрачають свої повноваження. 12 грудня Венеціанська комісія має винести вердикт українському закону про очищення влади. Висновки експертів, які планують оголосити, розгромні. Наприклад, європейці радять, аби долю кандидата на люстрацію вирішував суд. І пропонують призупинити рішення про звільнення уже люстрованих чиновників до остаточного вироку Феміди. Та чи брали до уваги члени Венеціанської комісії те, що в Україні немає незалежної судової влади, а самі судді разом із уже звільненими за законом чиновниками чинять потужний опір процесу люстрації? Ми маємо прокуратуру, яка заявила про те, що за 4 роки було вкрадено 100 мільярдів і жодна копійка з цих грошей не повернуть.
ми маємо більше того, ми знаємо про масу суперкорупціонерів нового режиму, яких вже навіть і немає в Україні, але проти них навіть справи не розслідуються. Нічого не відбулося, нічого. Архітектори закону не мали змоги донести до міжнародних експертів своє бачення. Вони не зустрічалися ані з авторами закону, ані з громадськими організаціями, які боролися за цей закон, ані з людьми, які зараз виконують цей закон. У мене таке враження, що вони обмежилися спілкуванням з Ківаловим. Саме Сергій Ківалов і досі є представником України у Венеціанській комісії. Він і мав би донести європейцям позицію держави. Та як може політик, який сам підпадає під люстрацію, переконати інших в необхідності негайного очищення державної машини? Аби пояснити французам та німцям, що зараз насправді відбувається в Україні, вітчизняні МЗС та Мін'юст терміново відправили делегацію у Венецію. І незалежно від того, чи прислухається Європа до голосу українського суспільства, чи ні, люстрація в Україні неминуча, бо її вимагає народ.